Літній відпочинок для дітей завжди важливий, а за сьогоднішніх обставин він є просто необхідним. Попри воєнний стан та всі виклики, у Черкасах знову працює літній табір для дітей «Планета дитинства». Що змінилось та які нововведення тут з'явились, розкаже Юлія Дзюбло. У всіх школярів, які наразі перебувають у Черкасах, є можливість підвечити у колі друзів та однолітків. Крім того, для дітей віком 6-16 років створені комфортні умови для організованого і безпечного дозвілля, розповідає власниця готелю Анастасія Мельниченко. Анастасія наголошує, укриття на випадок повітряної тривоги пройшли перевірку комісії та мають відповідні дозволи. Цього року ми виконали всі норми документальні, які вимагають від нас. Була комісія, комісія оглянула, комісія прийшла до висновку, що наше укриття якнайпростіше, готове до його експлуатації. Денний табір працює з 8 до 17.00. Протягом дня діти обов'язково займаються фізкультурою, грають у розвиваючі ігри, снідають, обідають та відпочивають. Ані подобається у таборі. Я перший загін, і мені тут подобається лежати. Мої тут друзі є, однокласники, і я тут гуляю і сплю. А як тобі ігра? Подобається місце? Да. Смачно чи ні? Да. А розкажи, будь ласка, як починається ваш день і що протягом дня ви робите? Ну, як ми ми пішли на зарядку, потім поїли, потім пішли ще грати, потім прийшли, поспали і їмо булки із фруктами. Віра також задоволена, адже знайшла тут чимало друзів. Найбільше дівчинці подобається займатися фізкультурою. Найбільше фізкультуру робить. А що ви на фізкультурі робите? Ми на фізкультурі танцюємо і там можемо співати, ще підспівувати. Серед нововведень – мовні загони, де постійно спілкуються англійською. Зі слів Анастасії Симоненко, діти швидко звикли до навчання в ігровій формі. Особливістю є те, що в цьому році ми запровадили дві зміни, які є, вважаються мовними змінами. Саме я очолюю один із загонів, і я є вчителем англійської мови, і вважаю крутою ініціативою те, що діти зараз можуть доторкнутися до знань англійської мови, вивчення в неформальному форматі, скажімо так, адже ми впроваджуємо знання англійської мови через гру, через знайомства. Навіть коли ми влаштовуємо похід до зоопарку, ми спочатку обговорили тварин, наприклад, англійською мовою, і після обговорили теж англійською мовою. Дітям це дуже цікаво, і вони починають між собою спілкуватися в неформальній обстановці англійською мовою, називаючи ці всі предмети, які оточують нас. Софія якраз у одному з них. Дівчинка була у таборі торік, розповідає, що таке нововведення дуже подобається. Вивчати мову у такий спосіб набагато легше і цікавіше. Я спочатку думала, що це будуть просто уроки, як у школі. Розумієш, це просто ми граємося і водночас пізнаємо щось нове в цій мові. Цікаво, а важко взагалі отак спілкуватися? Ну, не дуже, я б сказала. Трошечки пісні стали, звісно, про війну, але це, ну, не вважаю недоліком. Потрібно звертати увагу інших дітей, щоб вони підтримували Україну. У першій зміні 110 дітей. Їх розділили на 5 загонів. Зі слів директорки, батьки дуже чекали відкриття табору. Батьки вже телефонували і приходили сюди на рецепцію, запитували, боже, у вас буде чи не буде табір, тому більше очікували, мабуть, батьки цей табір, аніж ми ще мали в планах. Тому, звичайно, ми відгукнулися на прохання батьків, на прохання дітей, тому що дуже багато ми навіть в перший заїзд ми спостерігаємо дітей, які були минулого року, тому ми, звичайно, пішли на зустріч, і дякуючи і місцевій владі, ми пішли на зустріч, і все-таки ми повторили минулого нашу подію, ми відкрили наш табір. Заяви та кошти приймають у готелі та у 9-й гімназії, кабінет 120. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».